Китай, Росія, Іран і Північна Корея. Що планує робити Трамп? Після січневої інавгурації президент США Дональд Трамп зіткнеться з набагато небезпечнішим світом, ніж під час свого першого терміну. Зі світом, що характеризується нерозв'язаними війнами в Європі та на Близькому Сході, а також зростаючою напруженістю у відносинах із Китаєм через Тайвань. Новим також є зростаюче оборонне, промислове та політичне об'єднання чотирьох автократичних партнерів – Китаю, Росії, КНДР та Ірану. Поки Трамп набирає команду національної безпеки, 50 тисяч російських і північнокорейських солдатів готуються до бою на російській землі проти України. Жодна з цих проблем не була б іншою, якби президентом була обрана віцепрезидентка Камала Гарріс. Кардинальна різниця полягатиме у тому, як Трамп протистоятиме цим викликам покоління, застосовуючи свій гордовито непередбачуваний і руйнівний стиль керівництва поряд із більш транзакційним підходом до союзників і супротивників. Трамп ніколи не розмірковував про світ у кісінджерівських термінах, і навряд чи він зараз говоритиме з американською громадськістю в піднесених термінах великої стратегії. Так, вчені називають підхід до того, як країна може об'єднати військові та невійськові засоби для забезпечення національних інтересів, розрахованих на довгострокову перспективу. Однак саме це і потрібно Сполученим Штатам у перші роки нової ери, яка розпочалася ще до переобрання Трампа і, ймовірно, продовжиться після нього. Щоб здобути перемогу, знадобиться поєднання військової доктрини, структури сил альянсів, економічних відносин, дипломатичної поведінки, технологічного лідерства, громадських сил і мобілізації достатньої кількості методів і ресурсів, гранд-стратегії, врешті-решт. Хоча завжди заманливо думати про те, чого можна досягти за один президентський термін. Такі епохи найчастіше визначаються кількома президентськими термінами та протиборчими силами і подіями, які їх розділяють. Востаннє Сполучені Штати зіткнулися з такою протиборчою групою автократів у перші роки Холодної війни, коли країна та її союзники протистояли Радянському Союзу Микити Хрущова, його союзникам та Варшавським договорам і комуністичному Китаю Мао Цзедуна. Головний конфлікт тієї епохи було вирішено кубинською ракетною кризою у жовтні 1962 року, коли Радянський Союз відступив від межі потенційного ядерного конфлікту. Після падіння Берлінської стіни і розпаду СРСР, для перемоги в Холодній війні знадобилося ще майже три десятиліття відносно твердої прихильності США та союзників у спільній справі. До цього, наприкінці 1930-х років, три автократичні держави – гітлерівська Німеччина, Італія Мусоліні та імператорська Японія – об'єднали свої зусилля в набагато менш скоординованих умовах, ніж сьогоднішні вісь агресорів. Цей період завершився тільки після вступу США у Другу світову війну у грудні 1941 року, за яким настала капітуляція Італії у вересні 43-го, капітуляція Німеччини у травні 45-го, а потім капітуляція Японії у вересні 45-го після атомного бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Урок обох цих подій полягає в тому, що подібні конфлікти не вирішуються самі собою. В обох випадках вирішальне значення для результату мали рішення президентів Сполучених Штатів. І так буде і в цьому випадку. Якщо попередній досвід підкаже, то Трамп діятиме в прийдешню епоху радше тактично, ніж стратегічно, розв'язуючи проблеми Китаю, Росії, Ірану та КНДР окремо. Навіть деякі колишні працівники адміністрації Трампа вважають, що цього буде недостатньо для геополітичного ландшафту, який сильно змінився. Колишній працівник Білого Дому Трампа, якого цитує Wall Street Journal, сказав, коли північнокорейські солдати воюють разом із росіянами, щоб вбивати українців, використовуючи при цьому ракети Ірану, який продає свою нафту китайцям, взаємозв'язок усіх цих різних сфер політики – це те, чого у нас раніше не було. У нас, може, була окрема політика щодо Північної Кореї, окрема політика щодо Ірану. Тепер потрібно робити все це більш комплексно. Проте, Трамп також привносить інстинкти та підходи, які можуть допомогти зруйнувати цю вісь агресорів, навіть якщо вони будуть застосовуватися на тактичній основі. Трамп найімовірніше дотримуватиться набагато жорсткішого підходу, ніж президент Джо Байден щодо Ірану
проти якого Трамп у свій перший термін проводив кампанію санкцій та інших заходів максимального тиску. Він також, ймовірно, буде більш прихильно ставитися до дій Ізраїлю проти Ірану. Це може стати ще більш актуальним після того, як Міністерство юстиції повідомило про те, що Федеральне бюро розслідувань зірвало іранську змову з метою вбивства Трампа перед виборами. Що стосується Росії, то Трамп принесе елемент особистої дипломатії у відносини з президентом РФ Владимиром Путіним, чого не вистачало Байдену після його останньої прямої розмови з господарем Кремля у лютому 2022 року. Питання для України полягає у тому, погано це чи добре. Радники, до яких прислухається Трамп, варіюються від тих, хто вважає, що йому слід різко скоротити підтримку України, до тих, хто вважає, що йому потрібно зробити набагато більше. Трамп поговорив телефоном із Путіним, і людина, обізнана з перебігом розмови, повідомила журналістам, що обраний президент порадив російському лідеру не йти на ескалацію війни в Україні та нагадав йому про велику військову присутність Вашингтона в Європі. Кремль заперечує, що розмова відбулася. Повідомляється, що Трамп висловив зацікавленість у наступних бесідах, щоб домогтися якнайшвидшого врегулювання війни. Війна в Україні є найбільш значущим із найближчих викликів, що стоять перед Трампом, оскільки невдача в ній лише підштовхне Китай у його прагненні силою поглинути Тайвань, а також підштовхне Путіна до того, щоб скористатися досягнутою перевагою і в інших країнах. Найбільшу загрозу національній безпеці Сполучених Штатів, їхніх колег по НАТО та інших союзників США становить дедалі агресивніше партнерство Росії, Китаю, Ірану та КНДР. Про це написав минулого тижня колишній посол США в Україні Джон Гербст. Неясно, чи усвідомлює повністю Трамп цей виклик, додав Гербст. Але незалежно від того, розуміє він його чи ні, його адміністрації доведеться мати справу з ним і його найнебезпечнішою точкою протистояння – Україною. Одна група радників Трампа виступає за різке скорочення допомоги Україні, не розуміючи небезпеки перемоги Кремля, пише Гербст. Інший, рейганівський табір, визнає ширші глобальні наслідки, які спричинять відмову від України. Призначення, які Трамп зробить на вищі посади у сфері національної безпеки, визначатимуть, куди в кінцевому підсумку рушить адміністрація. Наразі Трамп вибрав радником з національної безпеки конгресмена Майка Волтса, а сенатор Марко Рубіо може стати його кандидатом на посаду держсекретаря. Як сказав Волтс на заході Atlantic Council 28 жовтня, Трамп був набагато жорстокішим щодо Росії, ніж йому часто приписують у Вашингтоні. Що стосується України, то Трамп має інший стратегічний фокус на припинення війни, на противагу цьому розпливчастому уявленню про те, який вигляд має перемога, чіткого визначення, якої я, незважаючи на те, що війна триває вже 3 роки, досі не можу отримати від адміністрації Байдена. Про це все сказав Волтс буквально нещодавно, 28 жовтня. Щодо ж Китаю. Трамп планує посилити економічні погрози і стимули, а також стримування. Відповідаючи на запитання редакторів Wall Street Journal про те, чи застосує він військову силу для захисту Тайваню від блокади з боку Пекіна, Трамп сказав, що до цього ніколи не дійде, тому що китайський лідер Сі Цзіньпін не стане ризикувати. Цитую. «Мені не доведеться застосовувати військову силу, тому що він поважає мене і знає, що я божевільний», сказав він, наголошуючи на своїй особистій непередбачуваності, як на стримувальному факторі. Китай, з яким зіткнеться Трамп, буде набагато слабшим економічно, ніж під час його першого терміну, але він також менш залежний від американського ринку. Частка Китаю в американському імпорті знизилася з 20 до 13% за останні 6 років. Проте внутрішні економічні труднощі Китаю зробили його більш залежним від експорту, і це зробить Пекін більш вразливим перед будь-якою загрозою його експорту. Зараз, коли Сполучені Штати особливо потребують підтримки союзників для вироблення більш узгодженої стратегії щодо осі агресорів, Трамп, проте найімовірніше, продовжить транзакційний підхід свого першого терміну до НАТО та інших союзників. Виступаючи перед європейськими лідерами в Будапешті 7 листопада, президент Франції Еммануель Макрон застеріг від наївної форми
трансатлантизму і сказав, що Трамп захищатиме американські інтереси, що є законною та доброю справою. Питання в тому, чи готові європейці захищати інтереси європейців. Ще більше питання полягає у тому, чи існує форма трамп-атлантизму, за допомогою якої Сполучені Штати, Канада та Європа зможуть згуртуватися довкола спільної справи, щоб разом визначити небезпечну нову еру, якій вони протистоять. Альтернатива – кожна країна сама за себе. Рецепт, який навряд чи допоможе сформувати прийдешню епоху в інтересах Сполучених Штатів. От такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось, ви бачите, і на ваших екранах.